Оксана Балицька 9 років пропрацювала лікаркою ультразвукового дослідження в Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Сьогодні, каже, вчилася, як правильно користуватися новим апаратом та оглянула 3 пацієнтів. Сьогодні тільки нам апарат привезли зранку, тому тільки зараз проходить навчання з інженером, який привезли апаратуру. Зображення радикально відрізняється від того зображення, від апарату, на якому ми раніше працювали, набагато більше функціональних можливостей. Завжди жінки запитують вагу плоду, то тут це все видається автоматично. Попереднім апаратом ультразвукового дослідження користувалися з 2009 року. Він був технічно застарілим. Новий – експертного класу. Про це розповіла керівниця обласного перинатального центру Лариса Притуляк. На ньому можна буде виконувати всі ультразвукові дослідження, як жінок, так і новонароджених дітей в повному спектрі. В тому числі і кардіологічне обстеження новонароджених дітей, що раніше ми не могли технічно виконати в нас в перинатальному центрі. Лариса Притуляк додає, апарат автоматично підраховує кількість фолікул у гінекологічно хворих та показує об'ємне зображення плоду. Цим допоможе виявити на ранніх термінах проблеми з вагітністю чи плодом. Сьогодні відбувся монтаж апарату і інженери з Києва проводять навчання наших лікарів. 2 лікарі-акушери-гінекологи і лікар-неонатолог будуть проводити дослідження на цьому апараті. Сьогодні вони проходять навчання. Я переконана, що цей апарат дасть змогу краще і обстежувати жінок, і обстежувати новонароджених дітей, а відповідно і правильно ставити діагноз. Лариса Притуляк каже, за направленням лікаря обстеження цим апаратом безкоштовне. Такого апарату, такого класу в області ще немає в акушерстві. Це безкоштовно, однозначно, безкоштовне обстеження, тому що апарат придбаний за державні кошти і встановлений в нас. Враховуючи, що ми обласний перинатальний центр, і всі жінки з області, і в тому числі з міста, будуть мати доступ до обстежень на цьому апараті. По скеруванню лікарів, звичайно. Лариса Притуляк додає, на апарат ультразвукового дослідження з обласного бюджету взяли 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.